У вересні 2022 року в Україні очікується стабілізація цін на продукти в умовах збору врожаю. Крім того, можливе сезонне падіння цін, зокрема на овочі. Про це у коментарі РБК «Україна» сказала Світлана Литвин, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу. За умови, що курс гривні буде сталим та не буде сильних цінових стрибків для енергоресурсів, палива тощо, у вересні поточного року варто очікувати стабілізацію та навіть часткове зниження цін на продукти харчування, яке пов'язане зі збором врожаю. За її словами, особливо сезонне зниження цін варто очікувати на овочі, що можуть тривалий час зберігатися. Картопля, буряк, морква, цибуля тощо. Виробники даних культур або закладають свою продукцію у склади тривалого зберігання, щоб потім реалізувати по більш вигідній ціні взимку чи навесні, або ж реалізують безпосередньо з поля по більш низькій ціні. Саме тому ціна на дану категорію товарів знижується. Аналогічна ситуація із яблуками.